Мої вітання на Суспільному «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Говоримо сьогодні про таке. 250 водіїв – саме стільки не вистачає місту, аби обслуговувати існуючу на сьогодні транспортну мережу. Окрім водіїв, також на підприємствах нашого міста не вистачає і зварювальників, столярів та будівельників. Чому склались такі обставини про нестачу кадрів в області і в місті, зокрема, говоримо сьогодні у цій студії. Наш гість сьогодні – Сергій Черешня, директор Хмельницького обласного центру зайнятості. Доброго дня. Добрий день. Я одразу хочу повернутися до тих цифр, які ми тільки що наводили. Їх нам у цій студії нещодавно озвучив заступник міського голови Андрій Бондаренко, коли ми спілкувалися про транспорт. Давайте нагадаємо, як це звучало. Прошу пряму мову. На сьогоднішній день мали би працювати набагато більше в місті великогабаритних автобусів, і вони на сьогоднішній день в місті є. Наприклад, я вам декілька прикладів приведу. Наприклад, у ФОП «Мішан», який працює лише великогабаритними автобусами, в нього зараз 12 автобусів на сьогодні стоїть під забором. Причина елементарна – відсутність водіїв. Хмельницьке таксі так само стоїть 8 автобусів під паркатом, немає водіїв. Тролейбуси. Понад 100 водіїв тролейбусів комунальному підприємству на сьогоднішній день не вистачає. Стільки ж не вистачає і кондукторів. Приватному автотранспорту на сьогоднішній день не вистачає 140 водіїв. От ми фактично цифра 240-250 водіїв – це кількість водіїв, яка сьогодні потрібна місту, щоб повноцінно забезпечити транспортну мережу. На жаль, це є тенденція, вона не тільки є в транспорті, і вона є не тільки в Хмельницькому, вона є по всій Україні, по всім галузям. Зараз робітничих спеціальностей не вистачає в будь-якій галузі, так само і в будівництві. І така ж у нас ситуація на інших комунальних підприємствах. Люди масово виїжджають в Польщу, тому що там людина все одно в декілька разів більше заробляє, ніж вона заробляє тут. І цей, якраз оцей відток, він набрав найбільших обертів от останні 1-2 місяці. Пане Сергій, ми коротко почули, яка ситуація в місті, зокрема, з цими спеціальностями, а яка ситуація в області загалом? По суті, маючи за перший квартал 2018 року близько 9 тисяч вакансій, чверть цих вакансій була якраз подана роботодавцям міста Хмельницьку. Розумієте, з всієї області, з 23 районів, ми зібрали 9 тисяч вакансій, чверть цих вакансій тільки з міста Хмельницького. По суті, кількісно вона відображена, пропорційно вона відображена так само і в районах. Якщо тут водіїв не вистачає, там не вистачає трактористів, ну, але спроможних професій. Але, по суті, така ситуація відбувається майже в кожному районі, але вона чуть-чуть різна в залежності від того, наскільки більш економічно, десь більш сільськогосподарський регіон, там не вистачає більше працівників сільського господарства, десь чуть-чуть більш промисловий, не вистачає спеціалістів, які могли б на промисловості працювати. От ви сказали про кількість вакансій, які потрібні, так? А скільки є безробітних осіб, які стоять от на обліку? Дивіться, ну вже будемо говорити про ті дані свіжі, які в нас є. На 1 квітня у нас, по суті, перебувало на обліку 13 тисяч громадян, як безробітні були везені. А з початку року послуги скористались чуть більше 18 тисяч громадян. Ну, не всі, хто користується послугами служби зайнятості, не є безробітними, щось так склалося. І не всі з них ще й при тому отримують і допомогу по безробітті, тому що всі рахують, що якщо безробітний, значить отримує допомогу по безробітті. Це є не так трохи, але з 13 тисяч, які перебували на обліку, чуть-чуть більше 12 тисяч отримували допомогу по безробіттю лише. Тому, якщо взяти, розділити на кількість районів, у нас, по суті, в середньому десь там по 550-600 чоловік в районі є все-навсього безробітними громадянами, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Ну, як де, звісно, там Волузьце одне, там Староконстантинівці і зовсім інше. А які ж причини цього? Ну, дивіться, тут
Ми бачимо вже ті цифри, з якими ми працюємо, і люди, з якими ми працюємо, ми вже бачимо відображення тих процесів економічних, які відбулися в районі. Тобто люди вже прийшли. В основному тут треба чуть по-другому говорити. Хто ті люди, які в нас сьогодні перебувають на обліку? Тому що їх менше. Їх навіть порівняно з минулим роком, з тим самим періодом. За перший квартал минулого року і перший квартал 2018 року ми маємо падіння кількості безробітних зареєстрованих, які були в центрі зайнятості, майже на чверть. Майже на чверть, при тому, що вакансій зросло теж майже на чверть. Тих на чверть збільшилось, потреби роботодавців збільшилось, безробітних на чверть зменшилось. Тут дуже багато різних процесів впливає, і про те, що говорив заступник міського голови, це і міграційні процеси, і вони не тільки в Польщу відбуваються, вони відбуваються набагато, спектр більший, і навіть внутрішньоміграційні процеси, тому от там за водіїв тролейбусів говорили, навіть оплата праці водіїв тролейбусів навіть в тому самому місті Києві вже в рази більша, ніж в місті Хмельницькому. Ну, тому міграційні процеси, вони були і будуть, просто вони зараз набрали такого масового характеру, тому що людей заставляє це робити умови роботи, умови оплати праці. А хто є в нас на сьогоднішній день безробітними? Ну, якщо взяти по статі, то в нас чоловіки, жінки, приклад, десь майже 50 на 50. Там деякі періоди більше, трошки деякі менше, але по суті так. Якщо взяти по віку, це теж так. 30-45 років, скажімо так, вроді би самий продуктивний період роботи. От якщо взяти по освіті, по спеціальностях ділити, то тут, звісно, у нас сьогодні набагато більше переважають люди з вищою освітою, економісти, менеджери, фінансові працівники, і на це теж вплинула частина навіть тих процесів, які відбувалися сьогодні, в минулому році, в цьому році. Це і реорганізації служб, які відбуваються, створення нових, створення об'єднаних територіальних громад, там йде перерозподіл кадрів, але, як правило, він завжди йде, більше вивільняють, менше створюється для них робочих місць. І тому, щоб сказати, що людей, що вони не хочуть працювати, сказати не можна. Люди шукають роботу, людей умови не устраюють. Дуже багато людей хотіли би працювати і в місті Хмельницькому, але вони не можуть цього зробити з певних причин. А – транспортна доступність, Б – все-таки немає на сьогоднішній день створено навіть в тому самому місті Хмельницькому умов для того, щоб людина мала можливість знімати, орендувати дешеве якесь житло на період роботи, навіть на тих там з понеділка по п'ятницю, якусь там койко-місце. На жаль, вартість оренди на сьогоднішній день житла в місті Хмельницькому, це не тільки міста Хмельницького стосується, бо в більшості роботодавців нема можливості давати житло в періоді роботи. Як правило, це тягне за собою те, що люди стараються все-таки знаходити місце роботи або там, де вони проживають, або вже, якщо вирішують змінити кардинально, то вже кілометри не рахують. Так, кілометри вже різниці в тому не дають. Ось ви окремили, в принципі, розмір зарплати як причину, чому люди відмовляються від запропонованих вакансій і чому шукають кращої. Яка все ж таки середня зарплата в нашій області? Ну, дивіться, я буду говорити про середню зарплату по вакансіях, які у нас є. Вона, по суті, коливається, скажімо так, середня, там, 4,5 тисячі гривень. Це середня вакансія, це середня зарплата по вакансії. У нас є різні вакансії. У нас сьогодні не стоїть проблеми, скажімо так, укомплектування там якоїсь певної частини вакансій. На сьогодні взагалі стоїть питання укомплектування всіх вакансій, тому що ми маємо вакансії по 9, по 12, по 15 тисяч. І маємо так само вакансії з мінімальною оплатою праці, навіть деколи є вона чуть-чуть нижче мінімальною, але в смислі в еквіваленті часу, там на півдня робочого. І ми як і ті не можемо комплектувати, так і ті. Тут є різні причини. Наприклад, зарплати з мінімальною оплатою праці не можемо комплектувати в більшості випадків тому, що у нас на сьогоднішній день люди, які перебувають в центрі зайнятості, які отримують допомогу по безробіттю,
а перед тим переповували, працювали десь на якихось посадах і мали заробітну плату, в деяких випадках вони отримують рівнозначну допомогу по безробіттю, чим є оплата по тих вакансіях, які є. От якщо навіть подивитися, у нас сьогодні майже 76 вакансій, це молодший інспектор в поліцію. Якби 6 тисяч... 76 вакансій в поліцію. 76 вакансій в поліцію. От місто Хмельницький, і не тільки він, 88 вакансій тільки двірників. А якщо взяти там 60 вакансій пекара, дорожній працівник майже там під 80 вакансій, верстатник на деревообробні верстати, от зарплата, поліція 6 тисяч, двірник 3700, пекар 4 тисячі, дорожний робітник 4200. Є вакансії, от, там, водій тролейбуса 6900, да, їх у нас на сьогоднішній день там більше 50 вакансій, потреба якби є, але у нас маємо більше 50 вакансій тільки по водіях тролейбусів, а водіїв взагалі по області там більше тисячі вакансій. Водіїв різних категорій, різної складу, там же ж комусь треба і певні категорії, комусь треба просто. Але загальний висновок, ми конкурувати з зарплатами за кордоном не можемо. Дивіться, от готуючись якби до програми, в нас є певні структури. Ви бачите, по місту завжди висять там робота в Польщі, робота там за кордоном, візова підтримка. Але в нас є організації в місті, які проліцензовані Міністерством соціальної політики, мають відповідну ліцензію на здійснення зовнішньоекономічної діяльності в частині працевлаштування, іде якби офіційні, скажімо так. Звернувшись до них, попросив якби по тих самих основних вакансіях, щоб вони запропонували, чи є, яка оплата праці під контракти. Дуже цікаво. Допустимо, швачка. У нас більше 10 тисяч немає. Там, в основному це 6, там, 5,5, 6-7 тисяч. Швачка, Польща 14, це стартова зарплата, яку обіцяють робітники по контракту офіційно. Польща 14 тисяч гривень, Чехія від 25 до 35. Україна, я взяв у середню 7. Далі, якби такі спеціальності, які теж постійно потребують попиту. От електромонтер. Навіть теж сказав, що і будівництва нема. Це стосується майже всіх, але просто я вибирав ті, які у них є на сьогоднішній день. Електромонтер. Польща 21 тисяча, Німеччина 33 тисячі, там потрібні відповідні дозвіл на працевлаштування в Німеччині. Україна 6 тисяч гривень. Газоелектрозварник. Сумасшедша потреба є постійно. Любе підприємство, яке щось має або транспорт, або якесь виробництво, потребує електрика, газоелектрозварювальник. Польща 28, Чехія 35, Німеччина 39, Україна максимально, що я знайшов, у нас 11 було. Тому різниця, саме популярна підсобний робітник. У нас дуже багато є таких вакансій. Найбільше в нас по вакансії 6 тисяч гривень пропонують підсобному робітнику. Підсобний робітник Польща від 10 до 12, Чехія від 15 до 21, Німеччина від 15 до 25. Це, по суті, без кваліфікації робота. Якщо порівнювати з нашою зарплатою, якби велика. Якщо взяти цих 14 тисяч в Польщі, це теж не приділ мечтань поляків, які не хочуть на ту зарплату працювати. Але наші люди змушені все одно їхати і працювати, тому що це більше, ніж у нас. Але центр зайнятості, керівництво має якийсь стратегічний план щодо того, аби якось вирішити цю ситуацію? Я розумію, що це має бути комплексний підхід разом з владними структурами. Це має бути в першу чергу економічні питання вирішені. Тобто, як має економіка працювати? Коли економіка працює? У нас же ще, розумієте, в чому ще питання? На ці всі речі ще ж впливає дуже і демографічна ситуація. Міграцію ми як теж беремо демографії, міграція, це ми ж сказали, виїжджають багато, облікувати їх не можуть, багато, скажімо так, виїжджають, ми ж не говоримо, і дехто і повертається так само, але і друге є питання і того, що в нас смертність в два рази перевищує народжуваність, що в нас середній вік на сьогоднішній день людей, працівників, він, скажімо так, завалює трошки вже за 50 років. І тому демографія для нас теж дуже суттєва. По останніх дослідженнях, щоб ми хоча б
утримали демографію на тому рівні, який в нас є. Нам треба, щоб кожна сім'я, яка, ну, чоловік, дружина, мала як мінімум троє дітей. Ну, такого ж так, але нема. Пане Сергій, слухаючи вас, з того, що ви сказали, можна зробити висновок, що за декілька років нас взагалі чекає патова ситуація у цьому плані. То мені цікаво, чи працюєте в принципі ви з бізнесом і шукаєте якісь шляхи, аби вирішити цю ситуацію, або хоча б якась частина все ж таки от затрималась тут і знайшла роботу, можливо, для того, щоб там люди, які потребують вакансій, якось почули дивіться, один одного. Ну, не можна сказати, що вже аж ситуація така патова. Да, вона неприємна, да, завжди людина шукає де краще. Але разом з тим ми працюємо, дивіться, от за минулий рік ми працевлаштували більше 15 тисяч безробітних. Тобто це тут на місці люди, які все ж таки знаходять і погоджуються на ті вакансії. На які вакансії вони пішли? Та абсолютно різні. Ну, дивіться, 15 тисяч працевлаштовано. Да? Близько 5 тисяч людей були працевлаштовані після професійної підготовки. Тому що дійсно на сьогоднішній день, ну, я можу сконстатувати, ну, не хочуть люди перенавчатися на інші професії. Ну, якось так склалося. Вони ще не всі Але розуміють. Тут важливе питання, на які професії перевчатись. В основному, на яку перекваліфікацію пропонує центр зайнятості? Ну, ми навчаємо більше, ніж ми можемо навчати, більше, ніж по 300 професій. Тобто, як правило, ми не навчаємо масово, ми не навчаємо всіх підряд, ми навчаємо під замовлення роботодавців. Тобто, роботодавець приходить, шукає, якщо ми не можемо напряму знайти людину, ми опрацьовуємо тих людей, які якби погоджуються змінити свою професію, узгоджуємо цих кандидатур з роботодавцями, укладаємо відповідні договори, формуємо програму навчання під тих людей і вже вчимо. Тут теж питання. Можемо і в роботодавця на місці, якщо це дозволяє, ну, програми і документи нормативні, законодавчі. Можемо і вчити і в навчальних закладах. Ми і в ПТУ наших багато перенавчаємо. Ми тільки за цей квартал більше 200 чоловік в наших училищах перенавчали. Це, по суті, може підготовка спочатку бути. Може бути перепідготовка, якщо людина вже має певну професію, але потребує нових знань. А може бути і стажування, підвищення кваліфікації. Тобто різні напрямки і форми є. Можливості є. Для людини це все абсолютно безкоштовно. Для роботодавця теж абсолютно безкоштовно. Хіба що роботодавець сам виявить бажання і навчати в таких навчальних закладах, які там не пройшли відбору, тендеру і готовий за цих людей заплатити кошти. Тоді, ну, якби його воля, але в нас є і 11 наших наших навчальних закладів служби зайнятості. Ну, в Хмельницькому його немає, але найближче у нас є Львів, Рівне. Ми теж там майже 1000 людей перенавчили в Рівенському центрі, це ПТО, так званому нашому. Спеціальності абсолютно різні, починаючи від тракториста, машиніста, і перукарі, і 3D-дизайн, і веб-розробка. Тобто, ну, їх багато, тому... То виходить, що в нас водіїв бракує через те, що просто люди не хочуть працювати водіям? Тобто є можливість навчитись, перекваліфікуватись. Навіть наш електротранс також він приймає на навчання. Ну, от тоді виходить, що люди просто не хочуть бути водіями, чи в нас не в пошані професія? Хтось не хоче бути водієм, хтось не хоче перенавчатися просто. Я кажу, не дуже люди хочуть перенавчатися, особливо ті, які мають вищу освіту. Ну, якось... Ну, дуже важко мотивувати людей, що, ну, вибачте, якщо, допустимо, в Ярмолинцях закрився якась філія банку, а ви банківський там експерт якийсь, ну, у вас варіант або шукати за межами цю вакансію, тому що вероятність того, що в найближчий час відкриється новий банк, ну, я умовно, розумієте, що відкриється новий банк і вас туди візьмуть на роботу, тому ми пропонуємо вам перекваліфікуватися на ту професію, яка на сьогоднішній день є. А їх є багато, і це не тільки, ну, будівельна галузь, само собою, галузь обслуговування. Починаючи от двірники, прибиральники, офіціанти, кухарі, ну, є і туристична галузь зараз розвивається, особливо це
південна наша зона, Кам'янець-Подільський, де ми і навчимо, і перенавчаємо екскурсоводів, вчимо. Ну, тобто під потреби, які замовляє ринок, на сьогоднішній день у нас є можливості навчати. Да, про це не дуже ще багато якби знають, а ті, хто знають, тим успішно користуються. Ну і ще питання є одне в тому, все-таки заробітна плата, розумієте? Я не знаю, якось так відбувається. На одні підприємства йдуть люди на 4 тисячі гривень, а на другі навіть там і 6, і 7 платять, і туди не хочуть йти. Умови праці, доступність цього підприємства, як добиратися, на деякі підвозять. Вже дуже багато роботодавців возять, ну, шукають. Але ви з роботодавцями працюєте в цьому напрямку? Звісно, працюємо і оговорюємо. І розумієте, от пропонуємо, в нас, допустимо, в одному місті підприємства закриваються, на жаль, в іншому місті є потреба, пропонуємо роботодавцям, що там закриваються готові спеціалісти, ну, не можуть їздити або возити, або якесь житло соціальне створюєте, щоб люди могли. Ну, робота йде постійно. Але я вам кажу, вакансії збільшуються з кожним днем просто в рази. Люди з робочих місць уїжджають, вони не безробітними уїжджають. Ну, і безробітними в тому числі уїжджають. Але люди, працюючи на виробництві, працюючи так само, ці водії в тролейбусі, вони ж звільнились і уїхали. Вони не звільнились, прийшли в центр зайнятості, звітом уїхали. Вони уїхали з тої роботи, з тих умов, які там були. Ну, добре, тут логічно в мене виникає питання. Якщо в нас є трудова міграція там за кордон, то звідки нам тоді чекати трудових мігрантів? Чи поки що немає такої тенденції? Ну, колись нас лякали Китаєм, що до нас приїдуть китайці працювати, в'єтнамці. Є в нас на роботах китайці зараз? В Хмельницькій області немає. В нас всього-навсього там близько, ну, до 100 іноземців, які офіційно отримали дозвіл і працюють. Ну, вибачте, це або інвестора на підприємство, або комерційні директори, або фінансові якісь там, якби, ну, є і пекарі, і повара є в ресторани там. Але все ж таки, для того, щоб знайти для себе працівника, чи роботодавець йде от все ж таки на поступки? Ви сьогодні говорили, що 45 – це, ну, такий вік, коли людина може працювати, але наш роботодавець все ж таки завжди хоче більш молодшу категорію працівників. Ну, молодше не чи завжди на... якісніше, як ти кажеш, ну, тому що от, людина йдуть... має вже трудовий досвід. А йдуть на поступки? Зайдуть. Вибачте, сьогодні, коли така кількість вакансій і є така, ну, чесно говоря, трудонедостача в основному, да, то роботодавці, йому потрібен, от нормальні роботодавці, які якби хочуть знайти людей, вони, чесно говоря, вік, стать, це в них вторинне на сьогоднішній день. Це фахівець, який може виконувати просто цей напрямок роботи. А ще колись, розумієте, коли приходив безробітний, і дивлячись, роботодавець дивиться його там резюме, де написано, що він і там, і там, і там, і там працював, це сприймалось якось так, що перебійщик якийсь там, там попрацював і від мене уйде. То сьогодні ситуація міняється, таких людей швидше беруть на роботу, тому що вони вже десь попрацювавши, набрались певного досвіду, і він може вже більш об'ємніший участок роботи виконувати. Але, на жаль, сьогодні все ж таки всі жаліються, що там некваліфіковані працівники, не можуть виконувати тих напрямків. Ну, десь воно і так і є, тому що колись одної освіти хватало людині, щоб все життя пропрацювати, прожити і навіть не думати, навчився там на токарі, я міг це робити. Сьогодні так швидко міняються технологічні процеси в будь-якій галузі, навіть, ну, сільське господарство, ну що там можна вже таке, але міняються підходи, техніка, гербіциди, техніка обробки землі, автоматизація проходить і постійно, щоб бути в тренді, щоб ти був востребуваний на ринку праці, ти постійно маєш вчитися і працювати от в цій галузі. Раз в три роки це вже дуже мало вчитися, розумієте? Ти маєш постійно підвищити свою кваліфікацію. Ще хочу запитати. Практично всі державні структури декларують, що першочергову увагу у працевлаштуванні треба приділяти внутрішньо переміщеним особам та учасникам демобілізованим, да, антитерористичної операції. А як з цим? Ну, дивіться, є
Давайте я почну з того, що на сьогоднішній день невеликі, але достатні кошти є для того, щоб сприяти людям працевлаштуватися. Вони розділені на категорії. Ну, в першу чергу, це соціально незахищені категорії. От ми говоримо, нам швачок дуже багато потрібно. У нас є швачок, їх небагато, але є. Але, наприклад, це жінка, яка працювала, вона завагітнила, її просто вона пішла з роботи, скажімо так, і вона не може зараз приступити до роботи. Вона приступить до роботи, як мінімум, після того, як народить дитину, закінчиться декретні якісь, або сама захоче раніше вийти. І така людина має можливість до роботодавця працевлаштуватися на новостворене робоче місце з компенсацією єдиного соціального внеску. Ми компенсуємо, скажімо так, заробітну плату платить роботодавець, ми йому компенсуємо ті податки, внески, єдиний соціальний внесок, які є. А от для тих категорій громадян, які ви назвали внутрішньопереміщені, атовці, ми компенсуємо, особливо для внутрішньопереміщених, ми можемо компенсувати роботодавцю не тільки єдиний соціальний внесок, а й цілу заробітну плату. Да, сьогоднішній день внутрішньопереміщених нам вже не так багато, там навіть менше сотні, там 70 чимось чоловік. Але якби роботодавець їх захотів взяти на роботу, ми б рік могли б йому компенсувати заробітну плату і єдиний соціальний внесок. Я вас зрозуміла. Пане Сергію, у нас ще буквально є декілька хвилин ефіру. І наостанок хочу запитати. От в обласному центрі зайнятості є програма, за певних умов, коли фінансується навіть власна справа. Вона користується попитом? Багато людей відкриває зараз власну справу? От саме з вашою допомогою. Розумієте, ми не можемо заставити людину ні працювати, ми не можемо заставити людину зайнятися бізнесом, ми можемо посприяти, дати розказати, можливості. Дати можливості. І так само це з працевлаштуванням відбувається, і точно так само з бізнесом. Ну, є програма дійсно. В чому вона заключається? Це людина, яка отримує допомогу по безробіттю, визнана безробітним, якщо вона захотіла створити для себе робоче місце. Він пише бізнес-план, захищає його, реєструється як приватний підприємець, і весь залишок допомоги по безробіттю, який в нього був, йому одноразово просто дається на заняття. Тут навіть не в сумі грошей питання, тому що в нас і раніше було навіть люди, які вже відполучали допомогу по безробіттю, все одно ставали підприємцями навіть без тої виплати допомоги. Тому що ну, ми просто зводимо їх з такими самими, як вони. З підприємцями, які ведуть такий бізнес, щоб вони повчились, подивилися. Є така програма. На жаль, сьогодні вона фінансується не дуже ритмічно. Гроші якби є на то, але вони так періодами приходять, то є, то немає. І в нас чуть-чуть навіть на це виникла черга, але люди мають бізнес-плани і вони готові створити. І частина людей потім закривається, якби це нормально, а частина людей далі, навіть через нас, потім шукають робочу силу і створюють собі додаткові робочі місця. Тож працювати і заробляти в нашій області? Ну, не тільки в нашій області, можна. Головне, перше бажання мати. Дякую вам, пане Сергію. Дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Нашим глядачам дякуємо за увагу. На сьогодні все. Гарних вихідних. До побачення.